Відкриття підприємства не гарантує, що є клієнти, прибуток. Дуже багато людей, що відкриваються, взагалі не вивчають стратегії. Вони почули, що там манікюр коштує 70 євро. Потім починають стартувати, відкривати, ніхто в салон не ходить. Бізнес – це 100% Так. відповідальність, 24/7. Однозначно орієнтуватися виключно на українську аудиторію – це програшна стратегія. Привіт, ви на каналі про бізнес в Нідерландах. Я його ведуча Катерина Сімназацька. Тут ми розповідаємо про особливості місцевого ринку, а також про наших українських підприємців. І сьогодні я хочу обговорити тему того, що відкрити підприємство в Нідерландах насправді не складно. Я б навіть сказала, легко з технічної точки зору подати заяви, отримати підтвердження, відкрити банківські карти. Але відкриття підприємства не гарантує, що є клієнти, що є прибуток і є впевненість в завтрашньому дні. Сьогодні я хочу разом з блогером Арчі, якого, я думаю, багато хто знає, обговорити реальні історії не тільки з точки зору цифр і правил, а як люди це проходять, що він спостерігає, з чим вони стикаються. А також ми розіграємо мою годинну консультацію в кінці, тому умови будуть в кінці відео. Додивіться. Привіт, Артур. Всім привіт. Привіт твоїм глядачам. Дякую за запрошення. Дуже приємно, що запрошуєте. Все, що цікавить на твоїх підписників, можливо, хтось з моїх підписників до тебе приєднається на YouTube-канал. Сьогодні поговоримо, розкажемо тільки правду, що як є, і без ніякої води, друзі. Тому приємного перегляду. Дякую тобі, дякую, що відгукнувся. Почнемо з трошки такого загального питання. Ось якщо порівнювати 2-3 роки останні твого досвіду спілкування з українцями, чи змінився погляд наших людей на відкриття власної справи тут? Чи люди вже бачать стабільність? Чи вони все ж таки дивляться на це як тимчасовий варіант? Ну, дивіться, до цього всього, по загальному, по моїй думці, ті люди, які в Україні займалися бізнесом, були якісь фундаменти, але, як для мене, з погляду, робляться на дві таких касти. Хтось робить як послідній шанс, а хтось робить з якимсь запасом. Тобто, і моя така думка, що в Нідерландах, локально, там, де ми знаходимося, люди також, хтось боїться відкритися, тому що не знає, що буде в 27-28 році, хоча ми почули, що в 28-му році буде продовження. А є люди, що роблять сьогодні, тут і зараз, що буде потім, не цікаво. Тому будемо розвиватися. Бізнесменів не також і багато. Тобто це не 20 мільйонів, як в Україні, і все остального, і прирівнювати дуже багато ЗЗПерів, хендіменів, тобто щось по будові двигається. Щоб відкрити свій бізнес, якихось таких дуже багато кейсів я не знаю. Є тільки люди з тими, що я співпрацюю. Ну, я думаю, що люди вже чуть-чуть думають, що не потрібно сидіти на місці, потрібно щось робити. Але таких мало. Малий відсоток. Я рахую, що до цього потрібно прийти ще. З ким ти найбільше спілкуєшся? Це наймані працівники, це самозайняті люди чи вже бізнесмени, тобто в кого є якась команда, скажімо так, більш вищий рівень? В моєму крузі спілкування є, так сказати, я можу це поділити зараз, якщо не підготовлений, сказати, там 30%, які просто наймані, 30% це які відкритих у них свій бізнес в Нідерландах, тобто локально якийсь, і 30% це хендімени, якщо, не знаю, там твої глядачі розуміють, що це таке самозайнятий працівник, ЗЗПери, як їх в Нідерландах називають, які самі на себе працюють, щоб їм було більше зрозуміліше, як у нас чоловік на годину, щось приїхати відремонтувати, тобто в них погодинно вони мотаються. Дуже багато в останній час відкривають люди ЗЗП, тобто більше чоловічих, більше зайнятостей, що відкривають і працюють по ЗЗП на будові. Це більше таке. До речі, цікаве спостереження. Ти кажеш, більше чоловіків, ти знаєш, хто відкриває щось. Мій особистий досвід – це якраз дівчата. Ну, жінки, дівчата, так. Це моє оточення більше. І, відповідно, мені цікаво спілкуватися, чим займаються чоловіки як підприємці тут, бо мій круг оточення, він зовсім інший. І ось твій досвід класно. Слухай, чому ти вирішив стати блогером? Чи це не вирішував, воно органічно пішло? І розказувати про історії українців? Щоб ми людям дуже багато води не давали, це дуже таки унікальна у мене ситуація. Я 15 років професійно займався спортом в Україні. Я був в збірній Україні, я майстер спорту по боротьбі і займався цим всім. Але, ісходя цього, що в мене
вийшла травма, сімейні обставини, і я закінчив зі спортом. Переїхав в Нідерланди, і мені така цікава тема, там спорт, кіберспорт, як розвиватися. Я почав взагалі робити стріми, грати в ігри, і багато людей, які там більше категорії там 25-30, розуміють, що таке Twitch. Я не знаю навіть, тобто я там сидів собі в комнаті, зробив гарний фон, 2 монітора, чат, моя ігра, я грав в FIFA футбол, щоб всі розуміли, на PlayStation. І це все транслював і спілкувався з підписниками. І це така тема була дуже сильно популярна, і вона зараз популярна. Але після півроку ведення цього всього гри і розвитку я зрозумів, що в цій темі не дуже класно розвиватися, коли в тебе немає ніякої аудиторії. Я залишив стріми і захотів вести свій ютуб-канал. Я півроку готувався до цього всього, дивився, тобто якщо бюджету немає на зняття свого каналу, розбори, щоб команда своя була, почав з телефону просто із елементарного зняв свій перший випуск. Потім мені подарували камеру на день народження. І я так пішов і почав знімати про людей. Я завжди відкритий до спілкування. Мені подобається спілкуватися, подобаються нові знайомства. І тобто блогерство, я навіть себе так називаю, блогерством-інфлюенсером, це для мене як хобі в Нідерландах. Я працюю на другій роботі. І мені завжди цікаво спілкуватися. Тобто, наведу приклад простий. Якщо б я цього не зробив, я б не познайомився з тобою. Так? Якщо б я цього не робив, ми б зараз не знімали відео на YouTube, правильно? Тобто, бачите, свої вже профіти, якщо зараз на це все дивитися, вони вже є, правильно? А тобто все остальне, заробітки, це все буде. Головне робити, не зупинятися і спілкуватися з людьми. Я б не сказала, що ти невеличкий блогер, досить таки помітний. В тебе небагато в Ютубі підписників, але в тебе багато в Інстаграмі підписників. І про Тікток я не знаю. Ти Тікток ведеш, так? Да, там теж в мене було 2 сторінки, одна 15 тисяч, друга 11 тисяч. В Інстаграмі це також я та людина, яка може говорити правду. І в Інстаграмі в мене прийшли підписники з 3 мільйонних моїх відео. Класно. Тобто, да, це праця в рік. В мене в рік Інстаграмові, рік Ютубові моєму і Тіктокові, але більше така обширна тема, хто спілкується. В мене загальна тема. Людям, які ведуть точково якусь одну тематику, тобто як в тебе бізнес, або хтось просто роботу, там алгоритми, це все така закручена тематика, тобто чуть-чуть проще. Якщо ти будеш бити в одну точку і казати сьогодні сонячно, тобто ти приходиш. А так як у мене загальна тема, то, що ми там з тобою розмовляли, сьогодні бізнес там СТО у людей, в когось там бізнес по логістиці, спілкуємося, або хтось держить ресторан, і в мене це все в кучу, але я питаюся об'єднати якусь в одну тему це все. Ну, я б не сказала, що досить широка аудиторія. В тебе аудиторія українці? Це так. Так, а це вже звужує аудиторію. Так. І, відповідно, якщо діяльність якусь вони ведуть, це ще звужує. Тобто, скажімо, я взяла взагалі дуже вузьку аудиторію. Українці, бізнесмени в Нідерландах, це прям дуже-дуже мало. Але, з цього, сподіваюся, щось вийде, бо мені цікаво саме от про наших людей. Тобі цікаво про наших людей розказувати. Ти якби рекламуєш багато, я знаю, наших бізнесів, відповідно, в тебе є багато надивленості. Із тих людей, з ким ти спілкуєшся, підприємці, в яких сферах вони найбільше займаються? От твій досвід, твоє коло спілкування? Самий головний підприємець, який в колі мого спілкування на протязі вже году ми гарно спілкуємося, це власник франшизії Нової пошти в Нідерландах. Ми добре з ним спілкуємося, з Євгеном, і він розвиває цей бізнес. Мені цікаво з ним спілкуватися. Я надіюся, що йому також цікаво зі мною спілкуватися. І я наблюдаю, як він розвивається, як він ставить свої цілі. І також є другі бізнеса, на яких я теж спілкуюся. Також є бізнеси, з якими ми співпрацюємо. Я там з медійної точки зору їм допомагаю, плюс по розвитку, якісь нововведення, як взагалі триматися. Тому що я думаю, що в тебе також може бути така думка, що зараз в наш час без медійної точки зору, я думаю, що 80% бізнесів не будуть успішними, якщо не буде медійної точки зору і взагалі медійної сторони. Так, я погоджуюсь. Раніше ще давно казали, що якщо тебе нема, скажімо, в Інстаграмі, вважай, що твого бізнесу не існує. Для наших, для українців, людей, Інстаграм саме така основна площадка замість Гугла.
Так. І, відповідно, так, треба розвиватися в цьому направленні. Хто ще, які ще направлення сфери, кого ти найбільше спостерігаєш, може так? Ну, я можу сказати, що я за всіма спостерігаю, стараюся. Да? Тобто, якщо це навіть якась б'юті-сфера, це ваш напрямок, я спостерігаю, це відносно якийсь є загальний контент цікавий. Те, що я співпрацюю, там, хлопці, українці, які відкрили своє СТО, так, я з ними співпрацюю, допомагаю їм. Я дивлюся, як вони розвиваються, я також з ними спілкуюся, щось підказую. Я також з українцями спілкуюся і ведемо, я допомагаю, ми співпрацюємо, меч. Українці, які відкрили український заклад. У них вони роблять свої суші, шаурму. Тобто, да, це смішно з якоїсь сторони, там українські суші і шаурми, це не українські блюда, але як в Україні. Тобто, так. не всі розуміють, тобто рецепт як в Україні, як ми все звикли. Да? Так. Також я там співпрацюю, хлопець, який приїхав, робить татуювання в Нідерланди. Він приїхав, він не знав, як знайти свого першого клієнта. Він працював на другій роботі, щоб покрити своє приміщення, свою студію, щоб покрити. І як ми відтоді почали з ними співпрацювати, він уже перейшов, тобто він на тій роботі працює, тому що вона там йому трошки подобається 3 дні в неділю, а 4 дні він уже перейшов на свою студію. Тобто він казав мені, я до нього прийшов, він каже, ти мій останній шанс. Тобто, якщо в мене це не стріляє, я закриваю, тому що це невигідно з цієї роботи покривати це і, каже, навіщо мені це робити? Зараз у нього вже на 2 місяці є записи, татуювання він робить в Нідерландах, у нього 12 років досвіду. Люди кажуть, що всі продаються за рекламу і не пробують того. Я, на прикладі відношення, кого я можу рекламувати, я пробую це сам. У мене також є свої такі моменти, які я не буду рекламувати. І тобто на живому прикладі я люблю татуювання, хто може всі замітити, і ми співпрацюємо з товаришем, який в Тенхагі відкрив свою студію, і ось у мене вже почалося друге татуювання з ним. Я на своїй, так сказати, шкурі це все перевіряю. Шлях людини ти бачиш не одноразово, там з 1-2 контакти, а на протязі Так, є в мене в періоду. Нідерландах, у мене зараз 3 проекти, яких ми вже співпрацюємо з ними, з кимсь 3 місяці, з кимсь півроку, а з кимсь уже рік співпрацюємо. І в мене є свої задачі, в мене є свої цілі, які я їм поставляю, вони до цього стараються робити, але людина, яка розвиває бізнес, йому важко нав'язати оцю медійну точку зору, і він там сьогодні робить, завтра не робить, тому що в нього є якісь сімейні проблеми, і цим всім не поясниш, що це такий механізм, що потрібно як робота кожного Постійно. дня це все робити. 1-2 дня випадає, і все, це чуть-чуть відталкує тебе на 2 шаги назад. Так, абсолютно з тобою погоджуюсь. Скажи, на твою думку, чи актуально українцям зараз в Нідерландах відкривати власну справу? Ось твої спостереження, може, якісь твої реальні, якісь конкретні історії чи приклади? Особисто моя думка, потрібно. Потрібно робити все, що є легальним, що є, приносить якусь користь, приносить вам заробіток і взагалі розвиватися потрібно. Українці, які хочуть розвиватися і паралельно відкрити свою бізнес, от ти зараз зрозумієш цю думку, тобто якщо ти в б'юті-сферу, в тебе на початках ходили тільки українці, а якщо ти починаєш гарно розвиватися, і українці ці ходять до нідерландців на роботу і працює, коли все завжди це буде працювати сарафанне радіо, і в тебе вже якийсь є відсоток голландської аудиторії. Багато зараз бізнесів, які українці відкривають, локальних, це там середній або малий бізнес, вони локально працюють на українську аудиторію, на українських людей, так? І ніхто не думає себе розвивати, щоб виходити вже на новий ринок, на нових людей. Я рахую, якщо ти хочеш займатися, є якісь класні думки, тільки вперед, газ і робити це. Це моя думка. Але люди по-різному думають. Багато таких, от в кого є запаси, так скажуть, в карманах, щоб почати якесь діло в Європі. Всі казали, як у нас в Україні раніше. Що ми брали десь в Європі якісь ідеї і привозили їх в Україну. Так. То після 4 років в Європі, і до цього я по спорту їздив по країнах Європи 15 років, і я дивлюся, я не розумію, що ми тут могли брати і вести до себе іменно
якісь сфери. Ну, я просто там сфери обслуговування. Ну, я не знаю, я не мільйонер, щоб ходити в якісь Мішелін заклади. Ну, я був в гарних закладах з гарними рейтингами, якщо так можна назвати, там, де середній чек вище середнього. Але я також не побачив там того обслуговування, якщо казати про це, так? Я рахую, що наші українці – це золото для Європи, і якщо ви хочете щось відкривати, потрібно моніторити і тільки газ, і тільки це все робити. Однозначно орієнтуватися виключно на українську аудиторію – це програшна стратегія, бо як мінімум нас багато, але не настільки багато, щоб на цьому розвивати великий бізнес. Все ж таки є таке поняття, як об'єм ринку, і він не такий великий. Так є. Так само, як в тебе YouTube-канал, де людям, для прикладу, ти кажеш, ти ведеш українською мовою і ти ведеш бізнес в Нідерландах. В тебе якийсь процент буде до цього всього приходити, дивитися з Бельгії, з Германії, може з Фінляндії, з Норвегії, як там в Нідерландах. Так. Але це не обширний. Я думаю, просто коли ти вже прийдеш до якогось свого рівня, то ти будеш знімати вже і бізнес і в Бельгії, і будеш їздити знімати і бізнес в Германії, і взагалі в тебе буде більш круглий ринок. Мовне питання – це також дуже великий но. Так, у нас там хто українською боїться російською, але дуже багато людей розмовляє російською мовою, які не підтримують ті дії, які робляться у нас в Україні, тобто війну. Але це також твої клієнти, це також ліди і клієнти для бізнесу. І це таке велике «но», яке є по поводу мовного питання. Знаєш, я зі свого боку десь пару років тому дивилась одне інтерв'ю наших підприємців, хто досить крупні, вони там і як крупні блогери, і в них крупний бізнес, тобто не тільки блогерство, а саме бізнес. Я почула класну думку. Наша українська аудиторія дуже сильно недооцінена. Люди, коли починають, часто беруть там більш ширшу аудиторію, да? Але україномовна дуже недооцінена в плані ведення або каналів, або блогерства. І я подумала, почала спостерігати і побачила в цьому підтвердження. А потім ми знімали одне з інтерв'ю, і одна з учасниць, вона маркетолог, якби розуміється там, скільки людей на ринку і так далі. І вона каже, на даний момент україномовного населення в Нідерландах більше, ніж російськомовного. Це так, але твої клієнти, наведу приклад другий. Я стараюся контент знімати українською мовою. Ну, в мене така українська мова, що це мій суржик. Я взагалі родом з Полтави, просто з 8 класу прожив осознане своє життя в Харкові, прозаймався. Слухай, звичайно, я б взагалі не дуже радикально до цього питання відносилась. Головне, яка людина. Я скажу навіть... Ми в салоні, у нас в шапці профілю було довго написано, мабуть, роки 3, що ми український салон англійською. Потім у нас висів прапор України, і ми це робили не для того, щоб сказати, дивіться, ми українці, приходьте до нас. Хоча тоді це було гарною стратегією на старті. Це було зроблено для того, щоб до нас не приходили ті, кого ми не хочемо бачити. Це був наш фільтр, бо, звичайно, в мене команда дівчата, скажімо так, половина з окупованих територій. І хоч вони й говорять російською, нас дуже багато речей тригерить. І ми не хочемо бачити тих, хто нам не раді, і ми їм не раді. Відповідно, ми таким чином фільтруємося. Залишаємося в бізнесі, просто єдине до тебе питання. Ти ведеш свій бізнес і ведеш YouTube-канал. Якщо ти дойдеш до якоїсь цілі своєї, це тема табу, перехід на російську мову, щоб збільшити охват і збільшити аудиторію. Я не розглядаю це як стратегію, хоча мені багато хто казав, що це було б краще. І я кажу, ні. Нові ринки, інші країни. Моя ж аудиторія не тільки ті, хто живуть в Нідерландах, а ті, для кого Нідерланди – цікавий ринок. Це українці з бізнесами. Дуже багато бізнесів виходить на європейські країни, вони хочуть дізнаватися, які умови ринку, яка специфіка. І, по суті, ці люди також моя цільова аудиторія. І я навіть скажу, що з України вже до деяких моїх гостей були запити по роботі. Якраз завдяки цьому. Бо мало про це розказується. І я вирішила, чому ні. Клас.
Артур, бізнес, ми знаємо, часто починається не з якогось великого бізнес-плану, да, бо це вже досвідчені підприємці, щось планують, вивчають ринок. Найчастіше у малих підприємців це все починається, грубо кажучи, з першого клієнта. Тобто прийшов, спитав, і ти такий думаєш, о, ідея, класно. З твоїх спостережень, чи є щось, що люди в цьому етапі недооцінюють до моменту таки початку діяльності? Дуже багато людей орієнтуються тих бізнесів, яких у нас є, те, що я сказав, від 70%, які орієнтуються тільки на українців. Да? І дуже багато людей, яким може і пощастить, що відкриваються і взагалі не вивчають якихось багато стратегій. Є люди, які починають вивчати до відкриття і потім не відкриваються до цього всього, що роблять. А є люди, які відкриваються, в них може щось не піти, але вони починають уже трансформуватися і робити щось друге. Якщо взяти з тими людьми, що я співпрацюю зараз, да, український заклад, то, наприклад, вони почали продавати лікер-бекер, рибу цю всю жарену в клярі, що на голландську. В них це пішло відносно, але потім пішов запрос, вони захотіли розвиватися, вони повністю зараз трансформувалися, вони перейшли більш на те, що подобається українцям, і так більше розвивалися і трансформувалися, і зараз роблять другу справу, не ту, що починали. Угу. Тобто ринок запит дав, і вони відгукнулися на цей запит. Як в них ця трансформація, чи можеш поділитися інформацією? Це їм в кращу сторону зіграло, чи ще етап вивчення? Ні, набагато краще. Тобто там все елементарно, як працює в більшості бізнесів. Тобто якщо людина перед відкриттям вивчає якийсь свій ринок і ставить собі ту ж стратегію, свої плани, вивчення, що робити, то в них пішов запрос, вони подивилися, що такі-то і такі-то направлення є відкритими в Нідерландах. І тобто, якщо ми беремо Амстердам, який зараз від нас, де локально ми знімаємо 60 кілометрів, це там є, то на наш регіон, Роттердам, Тен-Хаг, цього немає. І вони запустилися, побачили, що є великий на це фідбек, є на це великий спрос, зробили одне, потім додали друге, і зараз вони повністю трансформувалися до цієї діяльності, до цього направлення, що в них на даному етапі є. Якщо я розумію, вони не так давно змінили фокус. Рік часу вони відкриті, а змінили вони фокус буквально 3-4 місяці. Ось нещодавно. Бо я в якийсь момент побачила про них багато реклами, і в тебе також, і ще десь. І ось мені було цікаво, чи мені вони просто не показувалися, тобто я їх не бачила, чи вони нещодавно. Дуже багато людей, яких мені підписники казали, що як це так, вони були в мене ось біля дому, ось в мене були через дорогу перейти, а ми про них не знали. Мій досвід, у мене салон невеликий, в маленькому місті. Так. Але ми знаходимося по центру центральної вулиці. Тобто всі ярмарки, весь проходняк мимо нас. У нас невелика вітрина, і ми, плюс сусіди забирають на себе увагу яскравими кольорами. І я намагаюся якось фасад прикрашати, вже роки півтора постійно якісь квіти, ялинки і так далі, декор, щоб просто впадати в очі. Заходять місцеві, у нас місцевих десь 60%, заходять місцеві такі, а ви тут давно? Ми кажемо, 4 роки. Вони, я тут кожен день ходжу, чого я вас не бачила? Хоча дуже багато зусиль зроблено, щоб стати помітними, але люди не завжди. Я до того, що у нас, банерна сліпота, да? І якщо ми не намагаємось постійно рекламуватися, продавлювати цю банерну сліпоту, іноді це буде... Я вважаю зі сторони, що 3 загальних є речі, тобто якщо в тебе є якийсь бізнес, тобто на загальному ти або виділяєшся і вибираєш свою локальну точку, щоб в тебе був проходняк, потім це медійна якась сторона, і втретє, це якщо в тебе то є так само великий потік цих людей, потрібно виділятися. То якщо бути сірими, такими як всі, як це переманиш людей? І людей ще таких європейців і українців, наприклад, навіть якщо в тебе запитати, ми любимо те, до якоїсь стабільності. І якщо ти ходиш до одного, так же само твоя сфера, до одного майстра, який тобі робить все класно, то ти ж не будеш його міняти. А можливо, там десь якийсь прайс пониже і ще лучший сервіс. Тобто ти не підеш туди попробувати, якщо ти чогось не захочеш, якихось проснулась зранку і хочеш якихось змін. Ми ж цього не попробуємо. І так само це все працює. Виділятися, не бути сірими, прокачувати себе і вести соціальні мережі.
Так, абсолютно погоджуюсь. Люди, які відкривають бізнес, і тобто дуже багато про це все розказують і людей надихають, щоб вони відкривалися. Скажи, от якщо більш коротко, все ж таки спостерігаєш більше тих підприємців, які спочатку протестували, наприклад, послугу чи товар, і потім вже запустили бізнес, відкрилися і почали офіційно. Чи тих, хто вивчив ринок і одразу почав працювати? Ну, я б сказав, з мого спостереження, то, що я бачу в Нідерландах, то це десь 50/50. Більшість людей відкривається, і щоб такого тестового в когось я десь якось побачив, ну, не бачу. Ну, тобто, як до цього всього віднестися за тестовий режим, це як, ну, ти відкрився 3 місяці і проробив, якщо там ставиш ти задачі свої, люди там, чи це окупність, чи це якийсь дохід, чи ти ставиш там за 2 роки окупності, і ти там не приходиш, люди закриваються. Тобто для мене це така тема чуть-чуть закрита, я до неї не відношуся. Я бачу ті люди, якщо вони відкрилися і вони працюють або не працюють. Ну, ось, наприклад, не знаю, кондитери. Вони починають працювати вдома, і вже коли набирають там якусь там самостійно щось роблять замовлення, да, чи їжа на виніс. І коли воно вже набирає якихось обертів, тоді вже там починається офіційне оформлення, реклами і так далі. Або ті ж самі б'юті-майстри, так само, да, там на локації вдома десь потихеньку працюють, і коли воно вже йде, потім вже переходять в офіційну частину. По-перше, скажімо, якщо людина так починає для того, щоб протестувати направлення, я це абсолютно окей вважаю. Тобто протестувати, щоб зрозуміти, треба воно тобі взагалі чи не треба. Інша сторона, да, коли люди в цьому засиджуються з точки зору бояться оформити, і вони тим самим самі себе обмежують, бо коли ти працюєш неофіційно, ти не можеш нормально ні рекламуватися і так далі. І ти, по суті, сам собі обмежуєш аудиторію клієнтів. Ти боїшся, ти ставиш низенькі ціни, ти боїшся рекламувати, і в результаті ти отримуєш, ну, я вибачаюсь, дуже мало. Якщо навести до цього всього приклад, виберемо 2 направлення. Наприклад, одне направлення кондитера, я наведу один приклад. Я познайомився з однією людиною, яка працює кондитером в Німеччині. І там набагато строго правила, чим у нас є в Нідерландах. У них є соціальна сторінка, вони там пишуть, замовлення не приймаємо, тобто тільки там для своїх. То в Нідерландах люди відкривають ЗЗП і готують у себе вдома. І більше можливостей. З б'юті-сфери, як тільки попереїжджали, так само дружина, до кого там ходила на б'юті-сферу в загальному. Я тільки одного не пам'ятаю, вони бояться це все робити, ну, вони не бояться виставляти прайс такий, як в салоні, наприклад. Ну, це те, що я можу сказати зі сторони, так? Ну, типа, до цього всього. От вони думають, тільки людина та, яка платить за своє місце, вона платить податки, не такий прайс, і людина, яка робить неофіційно, заплати, будь ласка, налічними, і тому що так і так. Вони не можуть на цьому виграти. Так. В тому, що вони, ну, якби тихенько собі сидять, самі себе обмежують. В Нідерландах набагато простіше. Ну, просто настільки ізі. Роби. Да, просто бери, роби офіційно, ну, легко, відкрито, працюй, тобі тільки засчитається це в копілочку в майбутнє. Так. Чи бачив ти історію, коли у людей не вийшло? Так, я бачу, і даже, ну, це більш така розповсюджена тематика, чим українці займаються, не хочуть працювати на заводі. Дівчата це йдуть в б'юті-сферу, вивчаються, там і лазерні епіляції, чи як правильно, да, там манікюр, ну, до цього всього. Так є випадки, які пішли працювати, проробили, не хватило, я врахую, що не хватило якогось терпіння, вони попрацювали 2-3 місяці, вони не отримували тих своїх фінансів, які вони собі задумували. Вони позакривали це ЗЗП і повернулися на роботу, де працювали. Також є такі кейси. Так само люди, не всі там підприємці, хендімени, чоловік на час також відкривалися. В них там щось вони зробили 2-3 замовлення, потім пішов якийсь спад, вони не могли знайти собі замовника і роботу, і елементарно теж закрилися і повернулися, тому що не було в них стабільності. Угу. А яку, може, ти вбачаєш в цьому якусь помилку конкретну? По-любому в тебе є круг спілкування, і так як ти є власником або як початківцем бізнес-клубу тут в Нідерландах, ти спілкуєшся з різними людьми. І кожна людина розповідає свої ситуації, свої фінанси. Багато людей подивилися в інтернетах, що на прикладі той же чоловік на час, хендімен в Нідерландах заробляє 70 євро на годину і показує, що він робить. Він думає, а що тут важкого, я теж так
хоче. Він пішов і не може собі знайти. А ніхто не знає, що та людина професійно, в них була компанія в Україні, він професійний майстер і він професійно газові котли ставить. І це висококваліфікована робота, яка оплачується. І люди просто не беруть, не строять собі стратегію, не строять собі сам план до цього, просто побачили такі суми і хочуть в цьому працювати, да, і поїхали. Висновок до цього, що я сказав, люди бояться і не дивляться в перспективу, що потім. Не рахують. Так, тобто, якщо брати великих бізнесменів, які відкривають свої заклади, якщо брати якісь великі бізнеси, у них стоїть по планові, по цим всім моментам, по те, що вони розписують, там окупність, наприклад, 3 роки, 5 років. А оці всі маленькі, що хочуть в Нідерландах, вони там за 2 місяці щось не заробили, думають, ні, це не моє, піду на завод і буду заробляти стабільно 2200 і все, навіщо мені щось робити? Так, бізнес – це взагалі велика відповідальність. По-перше, це 100% відповідальність. Ти несеш відповідальність за все. Якщо в тебе є наймані працівники, то ти ще відповідаєш не тільки за себе, свою роботу, а й за інших людей. Да. А в нас люди недооцінюють ні цифри, ні відповідальності, і це все досить великий моральний тиск. Це все витримати. Тобто, я б сказала, що чому у людей часто не виходить, бо недооцінюють складність, недооцінюють рівень фінансів, той час, який треба, те, що ти сказав, і недооцінюють, що це 24/7. Все, в тебе більше немає ніколи вихідних. Ні відпусток, нічого. Ти постійно 24/7. Навіть коли ти відповідаєш, ти фоном думаєш. Ти дивишся кіно, ти береш ідеї для себе, там ще щось. І це дуже великий тиск. І насправді, якщо люди хочуть після роботи, перший індикатор людям, чи варто відкривати свою справу, це я завжди кажу, подумайте, якщо ви хочете завершити там роботу в 6-7 вечора, вийти за двері і забути, вам не треба йти в бізнес. Так, ти як власниця бізнесу. І ти мені скажи, людина, яка володіє бізнесом і яка не може собі дозволити на 7 днів взяти собі відпустку, не думати про цей бізнес, це успішний бізнес чи ні? Треба контекст. Дивись, я поясню. Коли ти тільки починаєш, це твій старт, неважливо в якому бізнесі, це нормально, коли ти перші 3 роки в бізнесі живеш. Тобі треба розібратися в дуже багатьох моментах. В тебе ще є енергія і можливості максимум туди вкласти, щоб класно стартанути. Якщо в цей період ти не можеш собі виділити відпустку, окей, це початківець, йому важко навчитись делегувати, керувати, постійні форс-мажори закривати. А якщо людина вже з досвідом і не може взяти собі відпустку, це або до психолога, бо людина не може собі дозволити відпочивати, або щось неправильно вибудовано. Правда. Ти як рахуєш, от, на прикладі тебе в Нідерланді в бізнесі 3 роки, так? 4. 4. Ти зараз собі можеш дозволити взяти на тиждень відпустку і виключити телефон? Виключити телефон ніколи. Ніколи абсолютно, бо є моменти, які ти не можеш відпустити. Але дуже хочу. Скажімо так, минулого року я їздила у відпустку чи 4, чи 5 разів. І один з них раз був на 2 тижні. Тобто в мене дівчата знають, що я їду, там хто за що відповідає, на кого що я там перекладаю. Є речі, просто які я не можу делегувати. Які це речі? Підрахунок заробітних плат. І куди б я не поїхала, це моя відповідальність, там звітність, якась форс-мажори. Тобто є інструкції, що вони можуть самі вирішити, як відповісти, а є, які треба моя консультація. Тобто я не фоном працюю, але це ще я тобі говорю про один з моїх бізнесів. Зрозуміло. А в мене декілька проєктів. Зрозуміло. Чуть-чуть там, чуть-чуть там, чуть-чуть там, і в результаті ти їдеш у відпустку з ноутбуком. І я собі так планую. Супер. Тепер почув. Скажи ще свою думку. Ось ти бачиш, що людина, наприклад, ділиться з тобою, що вона хоче почати щось, свою справу. По якому б критерію ти визначив, що людині можна сказати, давай починай, а якому ні, краще не йди сюди? По-перше, це моя буде суб'єктивна думка. Звичайно. І я не є якийсь професіонал або консультувати людей, щось їм радити, починати. У кожного є своя думка. Я думаю, що якщо людина щось захоче зробити, є спеціалізовані люди в цьому, в кого можна запитати і все зробити. Але якщо людина приходить в прикладі, каже, я хочу це зробити, і в мене є на це фінанси. Як ти думаєш, що ми з цього можемо зробити? То потім вже можна складати якийсь план, моніторити цей ринок, як це все буде робитися. І
можна допомогти, так сказати, якщо в мене є якась навичка це подивитися, а в нього є це. І тобто допомогти спласти цей весь пазл до одного і до чогось прийти, поставити собі план, стратегію виставити, вивчити ринок і, ніколи ж не знаєш, цей бізнес принесе тобі там мільйон яких чи не принесе, чи ти його там закриєш через 2 місяці. Це дуже важка праця, і до цього підходити це не просто піти в Нідерландах в Альберт Хейн і купити собі сік, розумієш? І ти як бізнесмен по-любому це розумієш. Тобто я б зразу нікому б не сказав би да або ні. Наприклад, є пару тем, з якими ми людьми я співпрацюю, і вони думають розширятися і ще робити більше охвату і трошечки друге направлення. І я їм підсказав. То я кажу, ось ця тема не на 100%, 100% нічого немає. Ну якщо у вас є оце і доповнити, я не можу сказати, тому що така цінна інформація трошечки, то я кажу, оце буде іменно клас. Скажи, як ти думаєш, чи в бізнесі присутня удача? Я думаю, так. Я думаю, так, тому що дуже багато таких випадків. У мене так само є знайомі, які приїхали там до початку війни в Європу і зараз є власниками деяких бізнесів, тобто і вони починають розвиватися, і починають там з кимось знайомитися. Є у мене приклади, які переїхали в Європу, познайомилися з однією людиною. А та людина просто на доброму слові, що підтримує українцям, стала гарантом, щоб вони взяли кредит на свою справу. І тобто вони зараз співпрацюють, у них класні відносини. Це такий кейс, який суміщає їхню дружбу і їхню роботу, і їхній бізнес. Тобто йому просто повезло. Не точно, він працював, так. Це не просто, що ти сидиш на дивані і тобі це все впало. Я скажу, довгий час я думала, що ні. Це тяжка праця, і от якщо ти зміг, то в тебе вийшло. Але насправді, не знаю, якийсь час назад я зрозуміла, скажімо, прийняла, що в везінні дуже багато. Може щось співпасти, якийсь контакт тобі підійде. Не знаю, зірки зійшлися, і те, що ти придумав, справді було актуально ринку. Я коли відкривалася, спочатку ж писала багато за рекламу, бо в мене з Києва був досвід з блогерами великий. Я писала людям, і мені дехто з досить великою аудиторією казали, я запрошувала там на послуги або там за оплату, ще щось. І мені дехто писав з відомих тут людей, що оплати не треба, нічого не треба, я вас просто прорекламую, бо я хочу вас підтримати. От який шанс, що мені могли так відповісти в той момент. І я вважаю, що це класно було і співпадінням, і удачею, що мені ця людина попалася, що я її написала, що вона в цей момент підтримала, і це також дало старт. Зараз написали мені українці, до цього, що йшли, ми розказували, що запросили мене, щоб я був у них первим відкривцем, що вони хоч зробили проєкт в Роттердаму. Я кажу, на даному етапі я не можу до вас прийти, але класно, що ви це зробили, крутий кейс, і я також їм зробив, там, перерепостив, зробив сторіси, і на безкоштовній основі просто підтримав, що у них крута, класна діяльність. Круто. Тобто всі думають, що це гроші або це ще якісь питання. Тобто не завжди вирішують це гроші. Тобто якщо є якісь круті проекти, або хтось починає там з нулів, але там з мінімальним. Друзі, життя це, моя позиція завжди такий крутий бумеранг. Не в надії, що я це зробив і мені повернеться в 1000, ні. Але просто якісь круті проекти, чому не підтримати? Тобто, якщо немає якихось у них фінансів, своїх потрібно підтримувати. Один одного так, а хто, як не ми, можемо один одного підтримати. Так. Це повністю з тобою погоджуюсь. До речі, це тільки перша частина нашої розмови. Друге інтерв'ю вже є у Арчі на каналі. Всі посилання у відео ми залишимо в описі до цього відео. Посилання на Арчі, на його соціальні мережі, на його канал. І також в кінці відео у нас буде розіграш від Артура, спеціальна пропозиція на рекламну інтеграцію з ним. Тому додивіться до кінця, а ми продовжуємо. Артур, давай поговоримо про етап переходу від найманого працівника до підприємця. Як ти вважаєш, чи досвід роботи найманим працівником може бути плюсом потім при відкритті підприємства чи власної справи, певну сферу, піти попрацювати, вивчити, як працює ця сфера? Чи краще все ж таки хочеш, починай і вивчай по ходу діла?
Так як я спілкуюся з гарним підприємцем, бізнесменом в Нідерландах Євгенією Привіт, власником Нової пошти в Нідерландах, і дуже багато чому в нього навчаюсь. І так як він багато ми спілкувалися, він мені розказав деякі такі правила. Якщо хочеш бути успішним в бізнесі, ти маєш на 100% цю справу знати по молекулам, як так сказати. Якщо ти в цій справі будеш сам працювати, ти знаєш всі підводні камні, і ти це вмієш сам робити, і ти хочеш стати на пару сходинок вище, і це все руководить, управляє цим всім, то тільки так в тебе буде успішний бізнес. Якщо ти в бізнесі не будеш розбиратися, тобто я не думаю, що можливо построїти, взагалі влаштувати, щоб в тебе був успішний бізнес. Ну, тобто, моя думка, так, потрібно цим всім володіти. Якщо ти хочеш відкрити якусь справу, потрібно, можливо, попрацювати найманим працівником, вивчити це все зсередини, а потім уже, так сказати, стартувати і розвиватися в цьому всьому. Що найчастіше є стимулом починати власну справу? Це обмеження найманої роботи в плані стеля доходу, чи це бажання незалежності, тобто якихось вільних своїх рішень, чи, можливо, вже, знаєш, якась людина напрацювала досвід і розуміє, що ось тут все, вона вже не може і треба йти далі. Що от для тих людей, кого ти спостерігаєш, українців в Нідерландах, от що для них стає стимулом іти у власну справу? Ну, на мою думку, на прикладі цих всіх ситуацій, хто відкриває бізнес, вивчає це все і хоче розвиватися, хоче відкрити бізнес. Мені кажеться, тут є пару таких направлень до цього всього. Тобто, якщо людина, працюючи в наймі і має взагалі якийсь ресурс або бажання розвиватися, то людина на цій роботі в наймі приходить до якоїсь стелі. Їй становиться вже скучно, вона вже ходить на роботу без якоїсь мотивації, в неї немає розвитку. І мені кажеться, що такі люди більше починають якусь власну справу і переходять до цього всього. Я не хочу навіть людей розділяти на різні касти, що хтось по життю може бути тільки найманим працівником, а хтось досягає якихось висот. Це все залежить від кожного. Тобто, якщо я займався 15 років спортом і я йшов до якоїсь цілі, якщо б не було цілі, то ні до чого б цього не приводило, і ти б не ставав би кращим і не розвивався. І так само в бізнесі, я думаю, якщо ти виріс з цього, що ти вже є найманим працівником, і ти знаєш вже цю всередину всю кухню, you welcome, роби, і буде все получатися. Я, до речі, вважаю, що люди зі спорту, які приходять в підприємництво, це просто дуже високий відсоток успішних людей. Бо таке, як це, цілеполагання, коли ти просто йдеш до своєї мети, ти розумієш, що не треба здаватися, скільки б в тебе не виходило, треба ще раз, ще раз, ще раз. Це люди з дуже сильним таким внутрішнім стержнем, і вміють досягати крутих результатів. І захоплююсь такими людьми. А як ти розумієш, до тебе звертаються люди там за рекламою, ти спілкуєшся. За якими критеріями ти визначаєш, що підприємець чи спеціаліст самозайнятий, наприклад, вже викликає довіру, і ти його готовий рекомендувати своїй аудиторії? Це маленька реклама буде, так сказати, як і для мене те, що це я роблю, але я не всі рекламні інтеграції можу прийняти і робити. Тобто, якщо людина до мене звертається за таким запросом до реклами, щоб зробити йому рекламу, ми на початках розмовляємо взагалі цілі реклами. Тому що людина хоче розвиватися, і хтось їй сказав, а ось замов там-то рекламу. Хтось сказав, ось там класно. Ні, якщо ти сам до цього не прийшов, ні. І ми починаємо розбиратися. Приходить запрос, і він каже, я хочу зробити рекламу на свій, наприклад, бізнес. Хай це буде якийсь магазин. І тобто, дивимося, а він там не веде ніяких соціальних мереж. Якщо це беремо просто якийсь локальний бізнес, це не якийсь там сайт, не якісь там онлайн-продажі, а беремо іменно локальні. І він в цьому і всього немає нічого. І тобто людині зробити рекламу і запустити всіх людей ці ліди, запустити, щоб вони переходили до тієї людини, а в тієї людини там немає соціальної сторінки. Людина не може подивитися пару відео-рілсів, щоб склалася якась думка про цю людину. Відкрилася в тебе якась довіра до
до цієї людини, чи просто, як у нас в українців, в менталітету в цьому, чи може людина просто не сподобатися тобі з першого Однозначно. погляду. Правильно? Однозначно. І якщо вона не сподобається, ну, ти мене ніяк не заставиш там, це робити, або переходити, або співпрацювати з цим. Тобто це такий великий шлях, до цього всього треба обговорювати, приходити разом. І якщо людина вже розвивається, тобто є такі рекламні інтеграції, люди до мене приходять, кажуть, зробити там на Інстаграм, на Тікток, щоб люди переходили, щоб люди були з ними, а в них цього всього немає. І я кажу, дивіться, так як я просто відношусь до людей з такою позицією, я б вам не рекомендував би цього робити. От позаймайтеся, будь ласка, самі 3-6 місяців цього всього, зробіть якийсь маленький фундамент на це все, а потім ми з вами зробимо цей проект. Дуже класна порада, справді, ну, я погоджуюсь, це дуже круто. Багато людей, які починають вести соціальні мережі для свого бізнесу, і потім там їх вистачає на пару тижнів. І в них там якісь охвати такі були, потім скидають, о, нічого собі, клас, фідбек, люди пишуть, все, потім пропадають, дзвонять мені, ой, та щось таке затиш'я пішло, щось якісь хмари, немає того людей. Кажу, а що там, остання публікація, скільки, 5 днів назад була, кажу, що ти хочеш, кажу, це все як робота. І скрізь, куди ти не підеш, стабільність, і розвиток, і кожного дня аналізувати, робити щось нове і вкладатися в це. Просто аби щось, то ні. Ну, типа. Ти, до речі, сьогодні дав немало таких рекомендацій, як людям самостійно щось почати вже робити, да, там регулярно вести і просто стати видимими, бо це база. Просто база. Я хочу нагадати, так, якщо наші глядачі до цього моменту додивилися, то ви молодці, велике вам дякую. І нагадати, що, друзі, я не бізнесмен, і це моя власна думка від того, що я спілкуюся з колом людей, які займаються бізнесом, це мої товариші, з ким я співпрацюю. Тобто, на мою думку, не потрібно надіятися і відштовхуватися від неї. Ви почули, зробили вивід і зробили свою справу. Клас, дуже дякую. Слухай, і ще таке питання. Як ти думаєш, наші підприємці, що можуть дати місцевому ринку? То я думаю, дуже багато чого можуть дати, тому що в них багато чого не вистачає. Ні сервісу, ні відношення до людей, вони не зацікавлені. Як би це не звучало, було непонятно, повинен ти повертатися в те місце, як у нас кажуть в Україні, що ти прийшов, тебе там на руках поносили, облизали, да, і ти пішов. Ну, тобі ж ти там платиш за це гроші. Тут цього немає. Я не був ні на одному сервісі машини, також я не був, щоб мені було там цікаво повернутися не тільки до українців, не то, що я з ними співпрацюю, але сам факт, тому що саме відношення, тебе попереджують, тобі скажуть, зроби так дешевше, а так буде тобі краще. Ні, ти прийшов з запитом, тобто цих всіх моментів, тобі зробили те, що тобі сказали, а якщо в тебе там десь масло буде текти, або в тебе там колесо не буде прикручене, вони на це взагалі не будуть дивитися. А наші українці тобі напишуть смс не просто, щоб як так звучало на пари. Хочеш, ми зробимо. Не хочеш, їдь. І так само в других моментах, як спілкуюся з людьми, у них немає клієнтоорієнтованості. Так. Вони не думають, що хтось буде повертатися. А українці так співпрацюють, і багато вже голландців, я думаю, вже в твоєму досвіді, які приходять в наш якийсь сервіс або починають з українцями співпрацювати, вони від цього кайфують і вони повертаються. Наші люди працьовиті і, я б сказала, наші люди часто дурні до роботи. Іноді перекос в іншу сторону. Так, до цього є. На цьому наша розмова з Артуром завершується, але хочу сказати, що у нас буде розіграш спеціальної пропозиції рекламної від Артура тут під цим відео. Артур, скажи детальніше, будь ласка, в чому твоя пропозиція? Що вам потрібно зробити? Просто підписатися. А для вас, дорогі підприємці, неважливо, Бельгія, чи ви дивитеся нас з Німеччини, чи ви в Нідерландах, маєте маленький бізнес, великий бізнес, можете ознайомитися з моїм контентом. І якщо вам буде цікаво, я зроблю для вас за самий креативний коментар 50% знижки. Підписатися на мій канал, на твій канал і залишити під цим відео креативний коментар. Тиждень-два ми просто вийдемо в це відео, я зніму відео Reels, я опублікую все, і це не просто буде сторіс, я опублікую відео Reels, там, де я відкрию свій ноутбук і виберу самий креативний коментар. Хоч це буде хейт, напишіть, що ми все робимо не так, запинаємося. Я буду
радий вашому любому коментарю. Тому коментуй, ми виберемо і зробимо тобі знижечку. Клас, супер, дуже тобі дякую. Дивіться продовження відео у Артура на каналі. Дякую тобі за сьогоднішнє інтерв'ю. Воно було змістовно, з корисними для людей, я думаю, і рекомендаціями, і інформацією, як рухатися в нашому бізнес-світі українському в Нідерландах. Так, друзі, ви поки будете думати, другі будуть робити. Пиши, чим зможемо, тим всім допоможемо. Папа.